Вітаю вас на громадському мікрофоні, який проводить Український дім спільно із телеканалом ТБ7. Сьогодні зі мною в студії директор Українського дому Юрій Стельмащук, і ми трошки розповімо вам про сам Український дім. Тож, пане Юрію, які завдання стоять перед Українським домом? Враховуючи, доброго дня, приємно всіх бачити, дякуємо за увагу, і про Український дім. Український дім сьогодні пройшов такий складний етап, етап банкрутства, боргів, судів, етап відновлення. І сьогодні стратегічне завдання стоїть перед Українським домом – дійсно стати центром національної ідеї. Судів? А що за судді був? Ну, після Майдану і Водоканал, і Київенерго ці суди ми благополучно виграли. Ну, взагалі, а хто на кого подавав? Водоканал. І... На вас? Да. А за що? За ті борги, за тепло, за воду, за світло, які були використані під час Революції Гідності. А що тут відбувалося під час Революції Гідності? А ви не були учасником Революції? Я не була в Українському домі на той час. Я зрозумів. Ну, на той час Український дім був одним із центрів і один із штабів Революції Гідності. Тут перебували майдановці, проживали, управляли, воювали, заявляли, позиціонували себе. Тому на той час Український дім був центром Революції Гідності, а сьогодні він і продовжує бути символічно таким духовним центром дійсно тих свобод, за які боровся український народ. Це гідності, відповідальності і свободи. Які зараз найближчі заходи тут будуть проходити? Що тут взагалі відбувається? Ну, заходів, якщо порівняти, для прикладу, минулий рік в середньому десь було проведено 4 тисячі заходів, 2 тисячі заходів. Це заходи такого соціального, культурного, громадського спрямування. Ну, заходи, практично, на яких не заробляєш, враховуючи те, що Український дім – госрозрахункова організація, то, зрозуміло, потрібно кошти на утримання, на заробітні плати, на опалення, на ремонтні роботи і тому подібне. Планується найближчим часом, якщо, для прикладу, взяти найближчі числа, це, наприклад, 17, 18, 20 числа, третя річниця Революції Гідності, то в цьому напрямку біля 4 заходів вже сьогодні ми запланували і реалізуємо. Спільно, а що це буде? Спільно музеєм національної гідності, спільно художниками, і спільно журналістами, як фотовиставка, як портретна виставка, і як воно називається, виставка різних таких макетів, які нагадують про Революцію Гідності. Це і каски, це і зброя, це і ті кійки, знову, і щити. Вхід, він платний, безкоштовний? Ні, вхід безкоштовний. Кожен бажаючий відвідати виставку спокійно може її. Це у вас тут буде задіяні будуть другий поверх, третій, де можна буде знайти її? Перший поверх, другий і п'ятий. Я бачила, у вас тут різні ярмарки проходять. Це вони проходять завжди приурочені до якогось дня, чи вони незалежно ви організовуєте тут їх? Книжкові, я бачила, у вас там ще вишиванки продавалися. Ну, з бачення взагалі, щоб, для прикладу, ярмарки, які пов'язані безпосередньо простими побутовими речами, ну, є бачення в тому, що ми б не хотіли, щоб вони тут відбувались. Зрозуміло, ярмарки, фестивалі, які приурочені до конкретних дат, які пропагують там українську культуру, нам цікаво однозначно. Але враховуючи те, що ми госрозрахункова організація, то, звичайно, ми стараємось заробити ті кошти, які необхідні нам для прожиття. Стратегічно. Для нас є ціль дійсно стати центром національної ідеї, вже, напевно, повторююсь, і зуміти
бути тим арбітром чи тим майданчиком для діалогу, де громадськість могла би спілкуватися з владою. І на даному часі нам це все вдається, тому що дійсно є прийом і перших осіб держави, і президента, і Кабінету міністрів, і Ради національної безпеки, і Верховної Ради. І такі заходи проплановані практично вже на цей рік, їх є біля 12 заходів. І, звичайно, громадського спрямування, де люди не завжди мають той ресурс, за який можна проплатити. Зрозуміло, що десь ми і є в цьому заручниками, тому що державне підприємство, ми не можемо регулювати ні ціни, ні тарифи, ні інші речі. Це є, в принципі, прерогатива Кабінету міністрів, Державного управління справами президента. Але по-людськи, звичайно, стараємося йти людям на зустріч. І, розуміючи те, що є щирість, є бажання, є патріотизм, тому те, що робиться там фондами, громадськими організаціями, є надзвичайно важливе. І це надзвичайно той голос, до якого прислухається в цілому народ України. Пане Юрію, чи усім можуть громадські організації до вас звернутися з якоюсь своєю ініціативою для проводження тут якихось своїх заходів? Однозначно, любий може звернутися. Зрозуміло, що це все на комерційних засадах. Якщо Захід дійсно має складову моральну, духовну, патріотичну, націоналістичну, нам цікаво. Ми з великим задоволенням стаємо партнерами в тім чи іншому заході і стараємось, щоб фінансове навантаження вже на таку громадську організацію чи на таку ініціативу не мав такого, можливо, космічного значення, але реалії життя, на жаль, такі, що мусимо платити комунальні послуги, обслуговування, зарплати. Тому... А звертатися можна з цього приводу безпосередньо до вас, чи у вас є якийсь відділ, який цим керує? У нас є відділ менеджменту, продаж, люди, які безпосередньо, їхні координати можна знайти на сайті Українського дому, і в будь-який час можна проговорити. Чи багато взагалі тут є працівників? В середньому у нас біля 120 працівників, 96 – це на постійній основі, і всі інші – це ЦПХ. Я бачила, у вас тут, до речі, досить багато школярів ходить на першому поверсі. У вас тут гуртки якісь для них є, чи якісь заходи у вас тут? Ні, гуртків таких немає, але ми стараємось запрошувати тренерів, вчителів, які, з однієї сторони, проводять тренінги, навчання, семінари. І десь стараємось безкоштовно, особливо ту соціальну групу, яка не в спромозі проплатити ці всі речі, безкоштовно. Тобто це одноразово проходять такі заходи? Так, постійного немає? Постійного є в нас, в принципі, там тренінги, які пов'язані з культурою, захистом, наприклад, грандів, то ми у партнерстві з цим клубом маємо таку системність, кожного четверга вони проходять. Найближчим часом хочемо завести також такий семінар вивчення української мови, який буде також постійно. Думаю, також він буде десь в четвер проходити. Ну, це все можна у вас на сайті побачити, звичайно, так? Звичайно, все на сайті, все, що відбувається в Українському домі, це автоматично висвітлюється на сайті. І навпаки. Добре, дякую, пане Юрію, за вашу участь у телепрограмі. Я сподіваюся, що ви будете робити такі телепрограми систематично, і сподіваюся почути ваші коментарі щодо подій, які будуть тут відбуватися. Добре, з великим задоволенням. Мені приємно з вами сьогодні поспілкуватись. Будете запрошувати, будемо приходити. Дякую. Дякую. До наступних зустрічей.